Мені довелося вперше зіткнутися з мою USB. Детальніше потім розкажу, чому з мою USB, яким чином вийшло так, що клієнт вибрав цей integration, цю USB для інтеграції свого проєкту з сторонніми сервіс-провайдерами, що з цього вийшло, які в мене виникли враження від використання цієї імплементації USB. Які вийшли нюанси, що можна на що звернути увагу, ну і взагалі, як не працювати чуть-чуть. Ну, перше, для чого потрібен USB? Вже раз згадував на своїй презентації. Суть в тому, що якщо вам приходиться робити якусь аплікацію, і виникає питання, а давайте ми підключаємо різні сервіс-провайдерів, то починається, там один, другий, третій, кожен по-своєму, ну, треба для кожного робити імплементацію свою, це тратити час, писати, щось незвичайно є якісь готові. Плюс це добре, коли у вас одна аплікація. У вас може бути сьют. Тоді виникає, що для кожного сьюта, кожен систем вам треба писати вже під його потреби, реалізовувати. І починаються зв'язки кожен з кожним. Якщо ще на різних платформах, там щось написано на .NET, щось на Java, в Enterprise так часто буває, там ще щось на Cobol, когось написали. І починаєш це все інтегрувати. І тоді, якраз для того, щоб вирішити це питання і надати якусь одну імплементацію, через яку ви будете працювати в одну і в другу сторону, і не в кожній окремо не будете імплементовувати, а якраз для цього було винайдено USB. Enterprise Service Bus. Так, є різні імплементації USB на Java, от я найшов якраз перевірю цю можливість, вказка є і акуратно. Він на те, де це можна подивитися, почитати, які зараз існують імплементації, у них почитати, що це таке, і так далі. А сталося це був 2010-2011 рік. Ну, я не вибирав цю USB, навіть не брав участі в тому, мені просто сказали, ми будемо працювати з цією. Ну, коли я спитав, а чому саме з цією USB, дивіться, там ще є отакі, прочитав, сходив на це, що є така і така і така, вони сказали, що вони провели вже аналіз до того часу. Ще раз уважую, це був 2010 рік, зараз, можливо, ситуація помінялася, я не реевалюєйтив зараз, яка USB найкраща на Java, яка імплементація і чому нам буде краще. На той час Mew випустив якраз версію 3.0, я вже прийшов, вже була версія 3.1, зразу зауважу, розвивається дуже динамічно. Правда, вони все ще сидять на версії 3, але версія 3 дуже досить успішна, порівняно з попередніми версіями, набагато спростився розробка самих USB. Те, що Орес теж розказував цих пайпів, вони малюються візуально, вони дуже інтуїтивно в графічному редакторі доставляються всі ці кубички, все це настраюється. Ну і включається. Тобто дуже легко. Єдине, що вони пробують, це вони просто додають більше компонентів. Як сторонні розробники в них і своїй ком'юніті, так і сама ця компанія MuleSoft. Що вони пробували на той час? Це вони GBoss USB, Spring Integration, Camel, Mule USB. Ну, ці чотири, які я знаю. І поїздили по семінарах, сказали, що Mule USB зараз найкраще. Ну і працювали в Mule USB. На жаль, не вийшло так, що я планував, що буду слайд, дуже приклади на своєму ноутбуці. Тому приклади покажу пізніше. Зараз просто коротко розкажу швиденько. І далі більше часу, ну, 10% присвячу прикладам, як це все виглядає, як сама студія виглядає. І далі. Перше, вони розробили свою ідешку на базі Eclipse. Коли я починав, вони були тільки або використовуючи Eclipse, або використовуючи їхню студію. Вигляд плагіна вона не була ще доступна. Зараз вони вже зроблять у вигляді плагіна, тобто ви можете взяти Eclipse і поставити Mule Studio по вашій плагін. Єдиний нюанс, вони ще поки що не підтримують четверту від Eclipse, тільки третю. Тобто 3.8.1, 3.8.2.
Це на даний момент, знову ж наголошу, що дуже швидко розвивається. Тобто те, що я починав пару років назад, навіть те, що я дивився рік назад, вже так, процентів на 20, а от 10. Ну, тобто, яку я сів ну, буквально там, тиждень, два-три назад писати презентацію, почав відновивши, що є, що я, з чим я стикався, як воно зараз, вияснив, що зараз вже ще простіше. Ну і дуже цей зручний графічний редактор і зручне для використання. З чим я стикався? Тобто, хоча ніби, як завжди, реклама каже, все класно, все супер, ви так просто почали і зразу все зробили, у вас все працює. Насправді завжди якісь підполи, якісь не саме. З чого починав, документація була така середня. Тобто багато речей було стандартний кейс описано. Тобто, один з прикладів. Компонент, для нього можна здати для роботи з веб-сервісами username, password. Описано в документації, як це зробити, флоу намальовано, все гарно. Зробив proof of concept, все класно працює. Мені треба, щоб різні користувачі могли різними цими. Починаю розбиратися, username і паспорт не можна передати. Вони там строго вшиті в конфігурацію. Починаю розбиратися, як зробити це, щоб передати. Виясняється, що це не описано. Починаю різні варіанти. Коротше, методом тика. Починається по сорсах розбиратися, по цьому. Потім десь в якомусь гашнику знаходиться, що це можна зробити так. Дуже часто, причому навіть не в них, а десь там на Stack Overflow, або на тих бібліотеках, на які вони депендують. Але знову ж наголошую, три тижні назад відкрив, документація покращилась. Тобто ті випадки, з якими я стикався, процентів на 75 вже покрито документація. Ну, якраз я розказав, що CXF клієнт був дуже проблемно, кінчилось тим, що... А, зразу розкажу, які були проблеми з цим компонентом. Перший username, паспорт спробки не працював, тому що треба було їх взяти з бази, а не або якусь іншу конфігурацію, не в певному слові їх не можна було робити. Зараз вони класну штуку зробили, це client-сайт Foxify. Тобто можна CXF компонент, який працює з веб-сервісами, задати, щоб він буде вертати готову XML-ку, а не пробувати конвертувати в Java Bean. У нас фактично була така ситуація. Цей компонент або може був, ну описаний був так погано. Ми його не змогли заставити, щоб цей прокси працювати. Ми користувалися звичайним. Він нам робив Java клас, але оскільки ми вирішили це зробити інакше, нам треба XML-ка. Ми ніби все класно зробили, у нас вийшла XML-ка, ми з нею все гарно працювало, тільки він періодично почав давати якусь помилку. Кидав ексепшн, що в флові все працює, але є помилки. Ніби ні на що не впливало. Поки ми не перейшли на нову версію, і після того вона стала, що воно перестало працювати. Ми як звернулися, зробили зворотну конвертацію цього, поставили, щоб воно вже генерувало нам бін джавішник, щоб воно не возмущалося. Зробили назад його конвертнули в XML-парсер, у них є готовий компонент Java Bean XML-ку, і вже її робили на дні потрібні трансформації. Вивернулося, ну, а кажу, що ті були нюанси. Якщо якісь стаються проблеми, щось не в них якісь, ну, це те, що, опять, що ми вияснили. Є компонент, якісь там нюанси з FTP. FTP в них компонент не може створювати папку. Тобто мало би існувати. Нам треба. Ну, починав, кажу, багато що було швидке, воно сервувати було, коли починало. Дуже просто. Взяли, написали у свою джавічну корку навколо FTP бібліотеки. Пишете дуже просто. Але я коротко показую, що там позже, аналогічно тут позже пишеться. Звичайно, джавовичний клас, оформляється вроді компонента, використовується де хочеш, скільки хочеш разів, все працює. Тобто, за себе це сам, ну, бо ми пару разів тих компонентів стикалися, що ми пробуємо зробити їхніми компонентами, пробуємо по-правильному, ніби. Ну так вони там розписали документацію, воно не працює. Тратимо там тиждень, другий, третій, не виходить. Давайте на прості джави напишемо. Пишемо на прості компоненти, прості джави, ставимо його, використовуємо, всюди все працює. Тобто такий бекап-план завжди є. Ну, але їхні фреймворк використовується, це всі їхні флови, тобто це все далі лежать зручно. Просто ми не їхнім компонентом використовуємося, а своїм. CXF розказав.
Що саме для великих об'ємних даних використовувати файли, тому що можна з'їсти всю пам'ять. У нас приходили від респонси від сервісів 26 МБ, більше могли. Причому це могло бути дані просто за 5 років по людях. Якщо б ми брали всі дані, там могли бути і 100 МБ файлів. Якщо такий файл починалася обробка робити, а ще якщо декілька, одночасно декілька клієнтів, пам'ять з'їдали дуже швидко. Тому старатися частину, благо, що нам було печнейше, ми могли поскорити, що там 1-2-10 МБ. І всі поміжні детальні зберігали не в пам'яті, бо спочатку було якраз пам'яті, було файл, що задали. Один з випадків був, що треба було прийняти дані і перетворити всі свій файл, щоб потім передати на систему клієнту, яка в нього імпорт всі свій файли. Тобто, що імпорт з однієї суд-паті сервіса в базу даних клієнта. Робив інтеграцію між двома великими системами по людям. І перше вирішення було, що ми в цій пам'яті все робили, получали такі великі всі свій файл вивели стринги і успішно кашали сервер. Хороший ли це общий варіант, то есть переганяти дані через USB? Що? Хороший ли це общий варіант через USB переганяти дані? Так, гарний, просто мати, ну, мати це на увазі, що не треба все тримати пам'яті, а частину. Чому гарний? Тому що, пояснюю, у клієнта були перші різні інстанси, у нього були різні версії, бо у нього був on-premise solution і cloud solution. І так нам треба для кожного свою робити типу, імплементацію, там є, чому невеличкі девіації в форматах ще були. Так ми це робили, виносили на цьому, ну, на CSB. Вона могла працювати хоч з тим solution, хоч з тим solution, хоч тобі треба через REST послати той файл, передати, щоб він буде там лежати. Хоч показати, просто передаєш ім'я location, якщо ти co-located. І вона сама забере та система клієнтська той файл, який ти собі заімпортував. Ну, тобто були різні можливості, і це було легше в одному місці контролювати. Контролювати так, але... Ну, кажуть, там більш не просто, тобто не треба в пам'яті. Ці сторінки обробив, записав, зберіг файлик. Наступну сторінку получив, зберіг файлик. Потім всі свій файлик закінчив, сказав, все, цей файлик можна імпортувати вже, готовий. А скільки взагалі систем було в цій системі, скільки внешніх для USB систем працювало з шиною? На момент, коли це вже все трошки вийшло, вони бекенд частину все закрили зараз, він інший так перейшов. В них було щось порядка 40 конекторів різних типів, які працювали через USB на їхній on-premise і cloud. Ну, а от обробка таких більших об'ємів даних на ну, таких, які... Такі, там не просто, ну, це Mystic, якраз Mystic, ну, там буквально 2-3 системи, які вони просто їх інтегрували. Це Salesforce, Workday і, по-моєму, все. Тобто просто вони робили великий імпорт і ніж імпорт там даних по людях. Тобто всі люди, які були занесені в одній системі, треба було імпортувати в другу систему. І потім підтримувати синхронізацію між цими двома системами. Тобто синхронізація вже була простіша, тому що там правилося, ага, останній раз імпорт робився тоді, робимо від цієї дати і до сьогодні. Ну, просто, ну, я так розумію, що ESB використовувався як там, ETL. Integration point. Тобто, так, ми беремо, ESB забирав дані з однієї системи, зверталося, та система, та система розуміла, або, наприклад, передавала дані мені, ту систему, так вона розуміла. А тут вона готова зі свій файлик або використовувати REST API, який можна було використовувати на складній клієнт. Тому файлики і клюшки. Клюшки зручні тим, що можна розпаралелювати. Не фактично, коли створюється кінний endpoint клюшка, на кожен меседж запускається окремий цикл блоку. Ну, не всі, це не definitely росте, а вони там по дефолту, допустимо, на кожну клюшку відбувається 5 endpoint, а то можна додати поїзд, що там максимум, там, допустимо, до 100, і воно до 100 буде було середів тримати, щоб не обробив тієї клюшки. У них, крім того, є дві edition. Custom, нагадує, як IntelliJ ID, Custom, яка це саме Community Edition і Enterprise Edition. Причому, що в студії, якщо просто в студії, ці компоненти фізичні світліші трохи, тільки Enterprise Edition на 30 днів можна ними користуватися, може зараз і довше.
ну, ви не можете інтерпрас, є заранок, довше ніж 30 днів ранку, вони це в їхньому рантаймі. Інтерпрас підійшли, що я бачу, дуже багато вони зараз, оскільки за це платять, і взагалі найбільше платна медицина, дуже багато компонентів під різні формати медицинських документів. Сам я з ним не з медициною працюю, у мене був human resource у мене, але бачив, що хлопці використовували це мігу, у них якраз інтерпрас дійшли, бо ми скільки наказали на ком'юніті дійшли. То в них тих компонентів було, скільки вибирають, не хочу, і то, і вони з терміном насипали. Тіпа, ще якісь, каже, все є. Якщо треба щось інкаптувати з медичними, пов'язано з медичними даними, інтерпрас дійшли, як мінімум варто подивитися. Ну і тепер зранку буду показувати теж після. Що? Кажу три. Про Hello World, про Soul Web Service, різні варіанти security. І коротко кажу, що в них це остання добавка. Вони дозволяють описувати REST API на якісь там синтетичні мови, з якого генерується готовий фреймворк, ну, скелетон, який вже хендлить ці REST API, де є спонсор. Так я описав. Тобто, теж зручна штука. Питання буде зразу. Давайте я переключуся на свій ноутбук. Покажу це вживу. Стандартна мейвенська, там грейдовська, все зрозуміло. Крім того, є АПП, тут здається якраз сам флоу, от він описується. Так він виглядає. Ось такий простенький флоу. А ще це саме HTTP endpoint, причому синхронний, тобто він буде отримувати request. Щось там робити спейдовано, дати респонс. Для true програмістів, звичайно, є XML. І тут можна подивитися цей самий. Опять же, new, і тут flow може бути завгодно. Цей flow постесний. Його на ім'я, який endpoint ми використовуємо, name цього endpoint, exchange pattern, тому що може бути One way only, наприклад, тільки реквести обробляти, а респонси там вже кудись інші підуть і не пошті не вернуться. І на якому порті, і що ми робимо? Тут все просто. Ми встановлюємо пілот Hello World. Ну, зараз перевіримо. Я хочу от це все програмувати.
понятно, що це були кошти на газ-вью. Тобто ще не включив Wi-Fi. Я ж нічого не запустив, тому, звичайно, він ще не може. Запускаємо. Запускаємо аплікацію. Це Word, там консолі пише радісно, що він рестартує. До речі, про те, що я ще не сказав. Це, в принципі, це розраховано, що воно працює як стендалон аплікація. Тобто ви запустили окремий інстанс і з ним працюєте. Ну, його можна використовувати в вигляді контейнер в якомусь application сервері. У нас клієнта він стояв в цей ранець підключати. Так, перевірка, що у нас цей приклад, що ви маєте працювати. Це можна було. Зараз буде багато простіше і швидше навряд. Врахуйте тут ніякого жалко, давайте весь код. Це все, що треба написати, більше нічого. Тобто зрештою там можна конфігурувати конфігураційні файлики, але вони тут не грають роль. І цей лейаут порожній. Оце все, щоб приймати аж 4 спонси і запити. Останнє. По цьому, я думаю, питань немає, чи є. Зупиняємо. Прикольно сейчас, да? Как несекьюрний, юзернейм токен використовується, юзернейм токен підписано і такі різні ці варіанти обробки. Сумель церкви виглядає. Пауза, Клемсон, потім як своє сервіс. Сервіс, який вміє працювати з цим класом. Дуже класний. Дуже класний. Залежить від того, який ми прийшлемо тип в реквесті, у нас буде по-різному флоу. Флоу саме вже бачимо, що це багато є. Зараз. І переважно ці флоу описуються, ну, ви описуєте в цьому графічному редакторі, чи XML? Ідея яка? Ну, як я працював, я починав з того, що флоу описував в графічному редакторі, простіше, накидав, але якусь конфігурацію приблизно там,
писав би там найвище пропит, де кожна компонента може задати пропиті, вже в графічному редакторі. Але коли мені вже треба поправити ці пропиті, чи там щось додати, таке, що я вже знав, я це мені висилати було швидше. Тут довго зайдеш, там ще не всі пропиті промальовувалися, тобто деякі пропиті існували, але в редакторі їх не було. Ну, зараз кажу, ситуація це випробувалася, але коли починав подавати варіанти, коли щось може зробити тільки ручками в прямому смайфайлі. Ну і плюс те, що четверта Eclipse працює швидше, і тому я досить багато часу ходив в Eclipse, просто тут правив ці XML-файли флоу і флою. Без використання редактора. А кажу, якщо почати знову флоу або вразити клієнта, щоб він так працює, то це саме краще. Ну, так, для розуміння. Всі ендпойнти, які підключені до ЄСВІ. Саме, так, мало. Слушай, перше, чим же вугалі, що завжди можна подивитися, які є проти з кровочки. Тобто конектори, скопи, компоненти, трансформери, фільтри. Давайте я вам тобі зразу покажу. А час, роботи з бази за даних FTP, але вони FTP вже зробили цим. Класно. Дай пофіксили цю багу, вирішили. Дай много на нього потратити. Facebook, файл, робота з файлом, дженерик компонент, який може бути цей, щось повернути. HTTP, JTP, MagentaDB, MongoDB. Єдиний нюанс, що вони вважають, до сих пір підтримуємо перший варіант. До сих пір у нас на проєкті стосується другий, ми це підміняли. Але проблему не зайшли. Ну і ми не використовували кварц мінялися. Замість кварця ми використовували нашу імплементацію, яка просто постала плюшку, а правим дефолтом стояла плюшка, і ми в цьому добрали далі. Ви бачите, що тут багато різних є. Аналогічно, що в там, як обробляти, теж багато. Цього може цей там четверта частина того всього, що є. Трансформер відключення. Є тільки дуже гарний трансформер, але ред знову платний. Він дозволяє здати мапінг даних. Тобто, що на що я відображати. Покриваю, опять же, не на моєму проєкті, на сусідньому. Для них покривав один потреб. Тобто вони, якщо щось не було стандартно, вони казали, поставимо завтра мапери і все. Чи більше ніяких свій трансформер вони не писали. Бо нам прийшлось парочку писати, тому що у нас ми цим компонентом не можемо використовувати, ми жаль. А для складної логіки було дуже. Руби, Java, Sonata, Java, Sonata дуже часто користувалася. Руби з Python використовували пару разів. Відповідні там фільтри, Error Handling, є варіанти стратегії. Я вже буду писати.
все вони ці дані вибирають, куди звертатися, на який URL, купувати дані, то базу даних вибирали, продавали. Навіть чи в шопті файли, чи хіди файли, чи з банку. Вона каже, що все правильно, нам швидкоку. Тобто це вже в нас МІУ реагує. Він каже, що у нас не зареєстровано ніякого компонента, який би слухався радість. Це правильно, тому що у нас тут має бути сервіс юзернейм. Набираємо. Зразу, походу, ще нюанс, мінус таке, що не важко знайти, це коли в різних словах, в багатих матах, повторюється один тисний адрес. Проблема, що так, тобто не вважаєш, перше не можна забути, очікуєш, що має працювати один фло, працює другий, насправді працює такий останній. Не з одним компонентом, а з другим. Ми один раз мали проблему, коли тижні рішали, не могли зрозуміти. Чому? Тому що одна тема є зробила використовувати цей адрес, потім ми десь інакше почали використовувати той самий адрес, а де іншого. Тобто афішка ніби мала бути та сама, але мала обробляти просто різними компонентами. І не могли зрозуміти, чому має бути одне, а робиться друге. Ще не зразу вийшло, тому що ми свій тест робили майже сухарно при цьому. Ми почали свій тест, не нічого не працює. Так. Сильная сторона является через смазку. Чесно писав, що ми не знаєш, тому що крайне. Я взяв використав ці, які для веб-сервісів. Ну, так. Ви хочете, щоб я вам
Она дальше чуть-чуть не так, что у нас ввозь Китай. Скоро она еще подвезет не так, что она еще
Ворохи попробуйте. Сейчас мы видели, что это на справді, перше, він може ранитися в окремому контейнері, він може ранитися в стандартовій аплікації, він має більш упор на цей, на візуальний дизайн, на конфігурацію через XML. Ну, дивіться, Кемл має два точки, талант є і де, і юзер. Ну, так що варто, може, Кемл має два. Я просто не казав. Ви можете в окремому контейнері? В окремому контейнері, можете ранити. Сам Кемл, хіба, він має мати, він не контейнер. Ну, він має ранити. Що має чекати, де ви? А на питання про durability, про меседжі, як вони, ну, є такі штуки. Що робиться з меседжами, коли впала система, їх чи вони живучі, чи система піднятна буде? Можна сконтролювати, що меседж при цих. При меседжі, що воно меседжі персістерово. Тобто воно їх може, ну, не перше, вже серед системи не розрахується ці меседжі. Ну так, от, як стандартно. І крім того, ну, може всі, на всіх проміжних охразі випадку, що треба додаткової підвищити надійність, тоді ставиться опція, ну, яка може, звичайно, перформанс, тому що на диск, він всіх проміжних точках зберігає меседжі є. І з того, що вказі впала, вона піднімається, з точки точки, з тої точки продовжує обробляти обробку того меседжа. Питання, ще один знак показав, що цього достатньо, в принципі, є. Все, добре. Якщо там щось захочеш, після там презентації все можна підійти. Подякуємо Сергію.